Добрий вечір. Новини на телеканалі Миколаїв. Сьогодні понеділок, 5 грудня. І спочатку коротко основні теми випуску. Миколаївщина відзначає Міжнародний день волонтера та готується до святкування 25-ї річниці Збройних сил України. Увага та підтримка. На Баштанщині не забувають людей, які постраждали внаслідок нещасних випадків на виробництві. Крапка у справі конкурсу на посаду директора Миколаївського обласного палацу культури. Суд вирішив провести повторно. Незвична форма театрального мистецтва. На сцені Миколаївського коледжу культури і мистецтв – прем'єра вистави. Отже, у Миколаєві на площі перед обласним палацом культури відбулись святкові заходи, присвячені діяльності волонтерів та військових. В самому ж палаці культури городяни приміряли на себе військову амуніцію та отримували відповіді на питання щодо стрілецької зброї. Протягом двох днів на майданчику перед обласним палацом культури жителі і гості міста могли подивитися на машини і спорядження, яке використовують у своїй службі військові. Сьогодні ми спільно з волонтерськими організаціями міста, області, спільно з обласною державною адміністрацією, міською адміністрацією проводимо святкові заходи, урочисті збори з нагоди 25-ї річниці створення Збройних сил України та дня Міжнародного дня волонтера. Тут виставлено близько двох десятків одиниць військової техніки. Здебільшого бойові машини належать 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Используется на данный момент наша техника ВДВ. Это самоходно-артиллерийская установка. Стреляет за 15 километров. Що стосується волонтерів, то вони навіть під час власного професійного свята не забувають про свою місію. У нас є майстер-класи по виготовленню берегів, кукол, мотанок і прочих всяких подарунків, які потім будуть передані в зону АТО нашим воєнним. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І до Міжнародного дня волонтерів, військовослужбовці, які нині боронять наші рубежі на сході країни, відзняли відеоролик. Бійці АТО прямо з передової щиро вітають всіх волонтерів зі святом. Відкритий та відповідальний завжди. Огорня, як яблук, лікує від усіх хвороб. Окраса сірих буднів. Ніколи не здається. Турбується, як про рід. Енергійний і невтомний. Дарує радість. Дякуємо вам, волонтер! Втім, святкувати поки що зарано і продовжуємо подіями на сході України. Окупаційні війська продовжують обстрілювати українські позиції. Використовують заборонену мінськими домовленостями зброю. Подробиці далі у прямій мові. Минулої доби окупанти розпочали обстріли наших позицій з мінометів в районі Широкино на Маріупольському напрямку. Протягом дня з мінометів різних калібрів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї бойовики продовжили обстрілювати Талаківку, Красногорівку, Мар'їнку та Широкіне. На Луганському напрямку під вогонь 82-мм мінометів потрапила Новозванівка. Обстрілів з гранатометів зазнали Кримське, Жовте, Лопаскіне, Новоолександрівка та Станиця Луганська. По Новоолександрівці противник також вів вогонь з зенітних установок. На Донецькому напрямку російсько-окупаційні війська з мінометів та гранатометів обстрілювали наші позиції поблизу Авдіївки. І до інших тем – влаштувати Новий рік за всіма традиціями та не завдати шкоди лісу. Голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко видав розпорядження щодо збереження хвойних насаджень від незаконного вирубування в новорічний період 2017 року. Очільник обласної державної адміністрації, посилаючись на чинне законодавство, видав розпорядження доручити головам райдержадміністрацій рекомендувати міським головам обласного значення визначити до 12 грудня 2016 року місця реалізації новорічних ялинок в населених пунктах, провести роз'яснювальну роботу щодо додержання вимог природоохоронного та лісового законодавства і повідомити про відповідальність за правопорушення. Миколаївському обласному управлінню лісового та мисливського господарства для реалізації
організації «Линок» до 12 грудня 2016 року створити торгівельні пункти в спеціально визначених місцях, а саме біля контор лісництв, розсадників, уздовж автошляхів області. Також ялинки, котрі виставлені на продаж, мають бути вирощені на спеціально створених плантаціях та мати відповідне маркування пластиковою біркою зі штриховим кодом. Рекомендувати Миколаївському обласному управлінні лісового та мисливського господарства, Головному управлінні Нацполіції Миколаївської області, Державній екологічній інспекції Миколаївської області та доручити райдержадміністраціям. Організувати роботу мобільних груп за участю громадських організацій та представників ЗМІ для попередження правопорушень у лісовій сфері. Особливу увагу приділити ділянкам хвойних порід, які прилягають до населених пунктів. Відповідальним за виконання розпорядження Олексій Савченко призначив свого заступника В'ячеслава Боня. Наталя Приходько, Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. І в Міжнародний день людей з обмеженими можливостями жителі Паштанського району зустрічали поважних гостей та отримали подарунки від депутата обласної ради, члена фракції партії «Відродження» Геннадія Рубського. Як проходили зустрічі, бачила наша знімальна група. В Баштанському районі діє фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві. Крім профілактичної роботи для уникнення нещасних випадків на виробництві, установа опікується людьми з обмеженими можливостями, які отримали свої травми саме на виробництві. У нашому відділенні на сьогоднішній день перебувають і інваліди першої групи, і другої групи, і третьої. От в селі Явкіно у нас проживає інвалід першої групи, це спинальник. Також у нас є 3 інваліди другої групи і 29 інвалідів третьої групи. Особисто відвідати людей з першою та другою групами інвалідності, які отримали травми на виробництві, разом з міським головою Баштанки в цей день приїхав депутат обласної ради від партії «Відродження» Геннадій Рубський. Громадяни з вдячністю отримали від гостей подарунки та поспілкувались на різні теми. Благодаря меру міста Баштанки Рубському Івану Васильовичу, а також директору фонда социального страхования от несчастных случаев Воробьеву Олегу Александровичу ведется систематическая работа по обеспечению инвалидов всем необходимым. И сегодня мы, партия «Відродження», я лично активно подключаемся к этому процессу и готовы осуществлять любую поддержку, в том числе и материальную. Главное, по нашему мнению, это все-таки человеческое внимание. Прямо дивись, думаєш, чим це я так заслужив, що до мене приїдуть. Та я ще й не знав, хто приїде. От саме головне. А тут, кажеться, представительство доволі, ну, випевнено, навіть нема слов, настільки приємно. Дуже приємно. Після виборів, які відбудуться 18 грудня в територіальних громадах на Миколаївщині, міський голова планує створити крупний адміністративний центр на базі Баштанського району. А наразі місцеве керівництво докладає всіх зусиль для того, щоб допомагати та підтримувати людей з обмеженими фізичними можливостями різного віку. Баштанка теж в цьому плані працює дуже багато. Ми вчора відвідали, позавчора, центр реабілітації людей, дітей-інвалідів, вручили подаруночки, ми часто є гості. Крім того, сьогодні ми відвідаємо інвалідів дорослих. У нас є центр реабілітації для людей похилого віку. Такого центру майже немає ні в жодному районі. Подарунки отримали 5 жителів Баштанського району. Всі вони мають першу чи другу групи інвалідності. Візиту таких гостей не очікували та були раді. Валентина Гурова, Юлія Коскова, телевізійні новини Миколаївщини. В суді Інгульського району міста Миколаєва триває розгляд цивільної справи проти голови ОСББ «Жилець-Юг» Владислава Байна. Цього разу до суду прибуло чимало мешканців об'єднаних будинків. Вони налякані можливістю розформування ОСББ. Цього разу засідання все ж таки відбулося. Були присутні обидві сторони. Дуже багато людей возмущені свавіллям Швиденка. Ми бачили передачу, де він виступав від імені всіх жильців. Це неправда, м'яко говоря. СНД не потрібно розвалювати. З Байном, без Байна воно має существувати. Я ходила по своему дому, собирала подписи на создание, и потом для того, чтобы оспаривать, будет СНД или нет. Кількістю підтримки сторони відповідача був вражений навіть суддя. Один человек грамотный вполне сможет высказать мнение ваше обобщенное. И не надо ходить всеми домами здесь, в этом нет никакого смысла.
Серед перших суд задовольнив клопотання адвоката позивача про долучення до матеріалів справи довідки від управління охорони здоров'я. В ній зазначено, документ про хворобу відповідача недійсний. Представник відповідача оголосив клопотання щодо залучення до матеріалів справи низки технічних документів та клопотання про вступ у справу у якості третіх осіб без самостійних вимог самих мешканців будинків. З наданих заяв не вбачається, що вказані особи є власниками чи співвласниками квартир. Є тільки відмітки про копії паспортів, відмітки про реєстрацію. Суд затвердив витребувати реєстраційні документи юридичної особи «Жилець Юг» для ознайомлення кожній зі сторін. Черговий розгляд справи відбудеться вже після Нового року, 10 січня. Ганна Бадіна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. А Центральний районний суд міста Миколаєва прийняв рішення визнати недійсним конкурс на посаду директора Миколаївського обласного палацу культури. Відтак зобов'язав Миколаївську обласну державну адміністрацію провести його повторно. Як відомо, переможцем конкурсу на посаду керівника обласного палацу культури був оголошений Юрій Любаров, але нинішній директор Марія Добкіна оскаржує рішення в суді. Причина, на її думку, відбулись значні порушення – тиск на членів комісії, а також недотримання процедури таємного голосування. За рішенням суду, в ході конкурсного відбору кандидатури на посаду директора обласного палацу культури дійсно були допущені помилки. Зокрема, зазначається, що голосування не було таємним, як це передбачає положення про проведення конкурсу. Як раніше повідомлялося, у конкурсі переміг директор дитячого містечка «Казка» Юрій Любаров. Співробітники палацу після рішення комісії обурилися цим, заявивши, що вимагають залишити керівником палацу нинішнього директора Марію Добкіну. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. На базі Миколаївського обласного краєзнавчого музею відбулася нарада директорів, художніх керівників та головних спеціалістів міських будинків культури і організаційно-методичних центрів. Звітували про підсумки 2016 року та нагороджували найкращих працівників області. Першу звітну нараду з представниками Міністерства культури Миколаївський обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи проводив у вересні. Цього разу зустріч присвятили рейтингам районів та їх переможцям. Хотілося б відмітити, що в рейтинзі стали найкращими – це Баштанський район, який вже тримає четвертий рік, перше місце. І хотілося б привітати Первомайський район, який з шостого місця став на друге місце. Це дуже великий ривок. За співпрацю з областю відзначили Юлію Захарову, директора Миколаївського міського палацу культури «Молодіжний». Кращими директорами районних будинків культури стали Світлана Плужник та Раїса Пестова. У нас для гарної роботи, для гарних показників, для тої високої планки, яка у нас зараз є, є всі умови, а головне, є прекрасний творчий колектив, колектив професіоналів, працездатний дуже. Протягом трьох років відстежували роботу районних організаційно-методичних центрів та будинків культури щодо співпраці з закладами культури району та села. Для кожного колективу фахові спеціалісти на вагу золота, особливо в умовах відсутності районного будинку культури. Саме такі умови роботи Вознесенського організаційно-методичного центру. Для того, щоб витримати такий конкурс, нам довелося докласти немалих зусиль. І нам на зустріч пішла Вознесенська районна державна адміністрація. В колективі працює 7 спеціалістів творчих. Це акомпаніатор, керівник народного колективу «Невичерпне джерело», а також методисти. За цією програмою гарні результати роботи показали Арбузинський, Баштанський, Веселинівський, Єланицький, Казанківський та Миколаївський райони. До важливих питань роботи увійшло осучаснення клубних закладів в рамках децентралізації. Окремо обговорили підготовку до святкування 80-річчя Миколаївської області наступного року. Ганна Бадіна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжуємо. Учням Миколаївського професійного машинобудівного ліцею прочитали лекцію про правила пожежної безпеки. Лекторами виступили співробітники Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області.
Для кращого засвоєння матеріалу рятувальники використовували наочність. Згодом учні мали змогу не тільки потримати пристрій у руках, але й скористатися ним. Також вихованці ліцею мали можливість приміряти на себе спецодяг пожежного та побачити елементи спорядження, яке необхідне при виконанні робіт за призначенням. Це було лише демонстрація, а який вигляд має справжня пожежа та її наслідки, показали на відео. Складно спрогнозувати, але, можливо, серед юних гостей були ті, хто пов'яжуть життя з професією рятувальника. Довольно таки доходчиво все об'яснили подробно. Мені понравилось. Огнетушителем попользовались, об'яснили о спецодеждах, які бувають види. Ну, все подробно об'яснили, то есть, ну, все було хорошо. За даними прес-служби ДСНС, з початку року в Україні виникло понад 6200 пожеж, переважна більшість яких у житловому секторі. Загалом за 2016 рік під час пожеж загинули 360 осіб, ще 184 постраждали. Зазвичай причиною виникнення пожеж у житловому секторі є недотримання правил експлуатації пічного опалення, паління у ліжку, використання для обігріву помешкань несертифікованих електрообігрівачів. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та особистої безпеки зможе зберегти ваше життя і майно від вогню. Олена Спірюгова, телевізійні новини Миколаївщини. Свій 11-й день народження відсвяткувала школа іноземних мов «Алекс Інгліш Клас». Урочистий захід відбувся в розважальному центрі «Джойленд». Окрім педагогічного складу школи, завітали поздоровити учнів навіть казкові персонажі. Школу заснували ще у 2005-му. Наразі її філії розташовані по всій Україні, але лише у Миколаївській області курси закінчили понад 7 тисяч учнів. Кроме изучения иностранного языка, мы можем детям дать возможность понять себя. Большое внимание уделяется психологическому состоянию детей, пониманию того, что все-таки они украинцы, но язык они должны знать для того, чтобы достойно представлять нашу страну на международной арене. Позашкільне вивчення іноземної мови відіграє неабияку роль в формуванні дитячого інтелекту. Городський совет національних спільностей взяв за основу і завжди веде підтримку будь-яких добрих, хороших починань. І сьогоднішнє мероприятие є таким же. Ми з впевненістю можемо сказати, що майбутнє за нашими дітьми, а значить за їхнім образованням. Здорова нація, образована нація – це успіх государства. На відміну від примусової шкільної програми вивчення іноземних мов, на курси діти ходять за власним бажанням. Мені дуже подобається ходити на курси, ми вчимо англійський, я якби хочу його усовершенствувати. Ми там вчимо тексти, різні слова, вчимо всяке, як правильно писати, там, орфографію і правописання, все таке, все з англійським зв'язане. Звісно, допомагає це мені, взагалі в школі у мене 11 по англійському язику. Тобто без курсів я, мабуть, немного спустилась по цьому году. В святкуванні поєднали веселощі, нагородження та відзнаки кращих, а також анімаційну розважальну програму. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І з 3 по 7 грудня в 20 країнах світу відбуваються синхронні турніри інтелектуальної гри «Що, де, коли». Україна та, зокрема, наше місто долучилися до проєкту. Інтелектуали Миколаєва та області зібралися, аби дізнатися, хто кращий. Ліга українських клубів спортивного «Що, де, коли» існує з 1998 року. Миколаївський обласний клуб працює вже 16 років і об'єднав під своєю гідою інтелектуалів різного віку. Є окремі ігри для школьників, там молодша школьна група – це 7-8 клас, старша школьна група – 9-10, молодіж і от без обмеження по віку, яка, ну, то сьогодні можуть грати, в принципі, всі желаючі, хто прийшов, тут грає. Сьогоднішня гра об'єднала два змагання – світовий синхронний і турнір на Кубок Миколаївської області. Зійшлися 5 команд – старожилів інтелектуальних ігор – Крейзі, Бригантіна, Фінікс, Каїса Дикіса та Арго. Сьогодні якраз зібрались кращі команди клубу. У нас є, звісно, молодий приток з різних вузів, але сьогодні зібрались в такий… уже практически зимний вечер, собрались в основном лучшие команды, поэтому те, кто не играли уже целый месяц, у нас проходят какие-то турниры помимо областных соревнований, но сегодня собрались люди, которые давно не играли, и действительно уже прямо в нетерпении начать игру. Да. Команда Каїса Дикіса – одна з фаворитів турніру, існує з 2002 року. Спочатку складалася винятково з шахістів – Каїса – муза шахів. Та з часом її склад розширився іншими інтелектуалами. Найважливішим у грі члени команди вважають процес обговорення. К
когда находишь вопрос не сразу, вот неинтересно находить вопрос сразу, допустим, а когда тебе удается полноценно использовать минуту и правильный ответ приходит на последних секундах, то есть вот это, наверное, самый такой драйв. Самые плохие вопросы – это те, которые берут все команды, і ті, які не бере ні одна. Цей турнір вважається найбільшим, адже складається з 4 турів, в кожному з яких 12 запитань. Зазвичай пакети запитань формуються різними авторами з різних країн світу. Із Києва, із Ізраїля, навіть із Нью-Йорка. Тобто знатоки живуть везде. Як правило, вони всі, звісно, російськомовні, ну, є україноязичні. Зараз взагалі є традиція, деякі пакети роблять наполовину українськомовні, половину російськомовні. Вот. То есть это пакет сделан, в общем-то, силами всей дружной планеты знатоков. За результатами цього турніру перемогу здобула команда Каїса Дикий Сад, яка набрала 18 очок. Після проходження всіх 6 етапів і підрахунку всіх результатів буде обрано команду переможця, яка отримає Кубок області та матиме можливість представляти Миколаївщину на всеукраїнському чемпіонаті з інтелектуальної гри «Що, де, коли». Катерина Лисюк, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївців познайомили з незвичною формою театрального мистецтва «Форум Театр». Дійство відбувалось в Миколаївському коледжі культури та мистецтв. Прем'єра «Форум Театру» відбулась в рамках проєкту «У пошуках шляхів для порозуміння і примирення», який реалізує Миколаївська обласна громадська організація «Діалог» за підтримки Міжнародного фонду «Відродження». У нас есть опыт уже проведения форум театров, потому что я давно работаю в этом направлении. Вот, и фактически вот это у нас третья такая не попытка, а как бы это лучше сказать, третий показ, вот так бы я сказала. Это третий показ вот в направлении именно форум театра. В нашем проекте у нас пришли занятия по уличному театру, по перформансу. Вот сейчас это форум театр. Форум театр – сучасна і незвичайна форма театрального мистецтва. Його родоначальником в 60-х роках минулого століття став Августо Боал. Навчати миколаївських артистів основам приїхала Владислава Крижна, сертифікований практикуючий тренер та керівник громадської організації «Наше майбутнє». Завданням такого театру є вивчення, дискусії стосовно таких, здавалось, не пов'язаних між собою тем, як громадянство, культура, різні форми пригнічення. Меня очень радует, что тема действительно имеет отклик, ребята обсуждают, ребят это взволновало, все вопросы, которые были затронуты и подняты в спектакле, то они действительно, они сегодня очень актуальны и очень реальны для нашего времени. Здесь вот идет тоже такое интересное психологическое взаимодействие, да, спектакль и зритель, которое потом выливается и превращается фейерверком в дискуссию, люди высказывают свои мнения, да, то есть вот все это идет еще и идет разговорный жанр, обмен мнениями. Як це працює? В форумі театру немає готового сюжету, закінчення історії, яку актори пропонують глядачам. Та й самі актори невідомі, а декому взагалі вперше довелось виступати на сцені перед глядачами. Учасниками і сценаристами постановки пропонують стати глядацькій аудиторії. Це театр активної дії. За все дійство молодь не відволікалися ані на секунду, адже після невеликої сценки йшло обговорення ситуації та варіанти її рішення. Подняли актуальные проблемы, может быть, интересные для молодежи. Посмотреть, видно, что есть непрофессиональные актеры. Ну, если им это нравится, то интересно было посмотреть. Да. Немножко боялся, даже, может быть, стеснялся выходить на сцену, но все это происходило, все, что происходило на сцене, это у нас в жизни происходит сейчас. Поэтому изменить судьбу главной героини вот хотелось что-то вот чисто от себя, наверное, вот внести. Організатори такого заходу не хочуть на цьому зупинятись, а тому незабаром чекатимемо документальний спектакль в форматі документального театру. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, і на цьому ми завершимо все ж таки наш випуск, адже наш випуск добігає кінця. Я бажаю вам тільки гарних новин і до побачення.